Вітаю, друзі! Це про спорт Тернопільщини. Ми підводимо підсумки спортивного тижня, що минає. Волейболістки тернопільської галичанки Тнео Гац впевнено подолали другий етап боротьби за 5-8 місце у чемпіонаті України. Відбувся він з 12 по 14 квітня у Хмельницькому. Тернополянки у першій грі обіграли з рахунком 3-0 рівненську Регіну. У другій подолали Чернігівський університет ШВСМ 3-1 і у заключній грі розібралися з хмельницьким новатором 3-1. У турнірній таблиці галичанка набрала 17 пунктів та посіла підсумкове 5-те місце у суперлізі. Інформація за повідомленням сайту 20 хвилин. 17 квітня футбольний клуб «Нива» Тернопіль у 20-му турі другої ліги у домашньому поєдинку зіграв в нічию з Черкащиною «Академія» з рахунком 1-1. Пропонуємо переглянути сюжет матчу. Перший домашній матч «Ниви» у 2019 році розпочався не так, як би того хотілося господарям. Тернополяни дозволили опоненту провести швидкий м'яч. На допомогу Черкащині прийшов стандарт. Після подачі зі штрафного Олександр Медведь проштовхнув м'яч у сітку, виявившись найспритнішим на ближній стійці. До честі «Ниви» господарів швидкий м'яч не зламав, хоча загалом перший тайм тернополяни аж ніяк не можуть занести собі до активу. Забити у відповідь вдалося у середині тайму. Литовченко здійснив сольний прохід до штрафного майданчика Черкащини, але оборонці зупинили рейд форварда. На щастя для «Ниви» м'яч відскочив до Ігоря Гатали, який одразу ж завдав результативного удару по воротах. 1-1. Після обміну голами гра заспокоїлась і вибухнула лише перед свистком на перерву. Друга половина гри відзначилась перевагою «Ниви», але пройшла без забитих м'ячів. Тернополяни більшу частину ігрового часу провели у атаках. На завершальній стадії їм не вистачало удачі. Підсумок матчу – нічия 1-1. З таким рахунком завершується уже третя поспіль гра команди у сезоні. Наступний матч у другій лізі «Нива» теж зіграє у Тернополі 25 квітня. У рамках 22-го туру тернополяни зустрінуться з рівненським «Вересом». Початок матчу о 18:00. Інформація з офіційного сайту ФК «Нива Тернопіль». У Тернополі в рамках святкування річниці Тернопільського педагогічного університету та 10-ї річниці від часу перемоги студентської команди на чемпіонаті Європи відбувся дружній футбольний матч між ФК Тернопіль ТНПУ та студентською збірною України. Тернополяни швидше були близькими до перемоги. На 36-й хвилині після активних дій Сергія Полянчука Ігорю Сливці вдалося потужним ударом в один дотик відкрити рахунок. Однак у другому таймі збірники з першим ударом зі штрафного вирівняли ситуацію на футбольному полі, а на другій компенсованій хвилині, коли вже глядачі вимагали фінального свистка, Дмитру Галадею вдався гол красень після прострілу з-за меж карного майданчика. Відтак була зафіксована перемога з рахунком 2-1 на користь студентської збірної України. Інформація надана з сайту ТНПУ. Це була рубрика про спорт Тернопільщини. Перемог вам на усіх аренах вашого життя.